Особливість підліткового віку – це бажання стати самостійними. А головний показник самостійності для юнаків та дівчат – це можливість влаштуватися на роботу і заробити свої перші гроші. Але молодим людям та їх батькам важливо знати усі особливості працевлаштування неповнолітніх. За загальним правилом, праця неповнолітнього на загальних підставах вважається з 16 років. Тобто з 16 років особа працевлаштовується, як і дорослий. Також цей вік може бути зменшений. Тобто з 15 років особа може отримати місце роботи за згодою батьків. Підлітки віком від 14 років можуть приймати на роботу, якщо є згода одного з батьків. Таке працевлаштування повинно бути перше за згодою батьків, одного з батьків. Друге, це має бути вільний від навчання час. І так само це повинно не перевищити гранічні там терміни часу працевлаштування такої особи. Для неповнолітніх має бути і обмежений робочий час. У залежності від віку умови праці змінюються. Робочий час складає 40 годин в тиждень. Для осіб, які мають 14 років, то цей час може бути не більше, як 24 години. Для осіб 15 років такий час складає 36 годин в тиждень. Теж треба врахувати те, що в разі, якщо такі особи навчаються, то і цей час, це працевлаштування є в період їхнього навчання, то такий час не може перевищити 50% від цього граничного часу. Категорично забороняється робота неповнолітніх в понадурочний та нічний час та у вихідні дні. Також для неповнолітніх існує окремий перелік робіт. Основним до цього переліку складається легка робота. Тобто особа з 14 до 16 років може виконувати виключно легку роботу без особливого навантаження. І це переважно складають там виробничі підприємства. Тобто тут не застосовуються сюди якісь заклади там громадського харчування, наприклад. То зазвичай такі види робіт зобов'язані перевіряти роботодавець, а так само центр зайнятості визначати ці, які складаються види робіт. Як діяти у разі, якщо роботодавець порушує права молодих людей, розповідає юрист Павло Мельник. Якщо особа найнята на роботу, вона повинна мати документи або будь-які відомості про те, що вона виконує певну роботу за певну оплату. Друге, це якщо такі її права є порушеними, то для цього є поліція, яка фіксує такі відомості. А друге, це є управління Держпраці, яка так само перевіряє ці факти, відповідно дає висновки і дає відповідальність тим роботодавцям, які порушують такі права дитини. Знайти роботу на літо хочуть майже всі підлітки, особливо ті, кому вже виповнилося 14 років і хто може, здавалося б, претендувати на офіційне працевлаштування. Але, як правило, найбільшою перепоною для неповнолітніх під час пошуку роботи є відсутність досвіду. Це мій не перший досвід, але цю роботу досить важко було знайти, тому що в Мукачеві поширене, та й не тільки в Мукачеві, загалом в Україні поширене те, що не хочуть брати там з 16, там з 17, тобто їм обов'язково, щоб було з 18 років. Або якийсь досвід. Ну, в 16 років в нас не дуже поширений якийсь досвід. Важко знайти роботу. Може, можна походити по кафешкам, там щось питати, якщо треба офіціанти, там ще щось. А так важко, якщо тобі ще й немає 18 років. Кожен підліток переслідує свої цілі. Хтось шукає роботу з метою заробити грошей і потім успішно їх витратити на відпочинок або отримання додаткових знань. Хтось же просто хоче не залежати від батьків і заробляти на потреби самому. Молоді люди діляться, що вакансій на ринку праці небагато. Тому що потрібні гроші, а від батьків клянчити не дуже нормально. Хочу спробувати себе в аніматора або піти розносити листівки. Щось потрібно починати. Вакансій досить так мало, але деякі підходять. При пошуку роботи підліткам не варто погоджуватися на сумнівні пропозиції з великою заробітною платою. Фахівці рекомендують вивчати репутацію компанії, а також радитись із батьками та знайомими щодо працевлаштування, аби провести літо з користю.